Доброго вечора. Більше місяця аграрії краю збирають урожай зернових культур. Жнивна кампанія, хоч і розпочалася раніше, проте затягується через сильні і часті дощі. Про це говоритимемо сьогодні. І гість студії – керівник тернопільської філії Українського інституту експертизи сортів рослин Іван Дудник. Вітаю вас. Доброго вечора. Розпочнемо розмову у студії уже за мить, а поки переглянемо сюжет. Моя колега повернулася з полів, де збирають урожай зернових. На території угідь обласної філії Інституту експертизи сортів рослин понад 70 гектарів поля засіяні пшеницею. Сьогодні завершують збирати озиму пшеницю. Зі слів керівника філії, зі жнивами запізнилися, бо в минулому місяці 16 днів дощило. Таких затяжних дощів не пригадує з десяток років. Бачите, цього року погода така, що не дозволяло кожен день виходити в поле. Зовсім інша погода порівняно з прошлим роком, що була можливість нормально зібрати урожай. А зараз так виходить, що мусимо чекати, поки не прийдуть дощі. Не груз комбайн в болоті? Часом буває, що і грузне. За липень місяць у нас випало майже 2-місячних норми опадів. Практично 16 днів в місяці у нас були з дощами. Практично через день випадали опади. І позавчора у нас випало, це вже в серпні місяці, це 30% місячної норми серпня місяця. На що вплинули ці дощі? Щоб сьогодні сказати, що велика трагедія, чи вони біди наробили, да. Частково те, що відсунулися строки збирання озимої пшениці. Ну і, звичайно, частково це вплинуло на зменшення кількості клейковини і білка в зерні. Тобто пройшло так називаємо вимивання. Сьогодні, щоб сказати, що хвороби зерна пішли, я не можу сказати. От я взяв колоски, я їх протру. О, зерно має колір, воно абсолютно не поражене хворобами. От, так що, то, що зменшилася якість зерна. За словами керівника філії, колоски деяких сортів пшениці через тривалі зливи потьмяніли. Але на врожайність це не вплине. З одного гектару озимої пшениці цьогоріч намолотили 80 центнерів зерна. Це добрий показник, каже Іван Дудник. Натомість урожай ярих культур буде на 25, а то й 30% меншим, ніж торік. Ми знаходимося на площі посіву ярого ячменю. Якщо ми бачимо, в даний період жнивний нас заливає трохи дощами, то період весняний, саме під час вегетації ярих культур, нам не вистачало запасу вологи, і тому десь ярина сьогодні знаходиться в такому більш не критичному, але по збору урожаю ми десь сьогодні не зможемо добрати біля 25% ярини, бо коли нам потрібні були опади, саме в квітні, в травні місяці в нас випадало і по 7 мм опадів, тоді недостатня кількість вологи, що призвело до таких трошки по ярині у нас буде зменшений урожай. Через несприятливі погодні умови меншим від очікуваного буде урожай гороху та соняшника. Але для таких сільськогосподарських культур, як кукурудза, цукровий буряк та соя, затяжні дощі навпаки сприяли доброму росту. Що говорити про кукурудзу, про сою, для тих даних культур сьогодні погодні умови є сприятливими, як і тепло, так достатня кількість опадів, тому такі культури будуть з урожаями. Отож, ми побачили, яка ситуація на полях, де збирають урожай, а я хочу, щоб ви нам розповіли більше про те, як вплинули часті дощі цього року на збір урожаю, загалом на жнивну кампанію. Якщо в цілому говорити за 2018 господарський рік, цей рік виявився складним для аграріїв, це треба відмітити. Воно, звичайно, кожен рік має свої особливості, має свої складності, але цей рік особливий і в кліматичних умовах. Якщо взяти весну, практично 1 квітня випало 7 мм опадів, і аж 12-го
13 червня випало 18 міліметрів. Практично вся весна була без дощу. Це нас надзвичайно турбувало, особливо з тими посівами ярих культур. Тому що озимі, на озимі культури ця засуха особливо не вплинула, тому що вони інтенсивно з весни почали рісти озимі культури. От, уже десь в якійсь мірі листова поверхня і землю вкрила, так що не було такої інтенсивної, такого інтенсивного випаровування вологи, а на ярі культури це вплинуло. І якщо сьогодні підбивати підсумки жнивного комплексу, звичайно, ці дощі, які пройшли, як вже було відмічено, за липень місяць випало майже 2 місячних норми опадів. Це у нас було 16 днів з опадами, практично через день йшли дощі. Озимина була дозрівша, приходилося використовувати чи спостерігати, відслідковувати кожну хвилину, щоб пустити комбайн, щоб збирати хліб. Тому що хліб, врожай озимих культур в цьому році сформувався хороший. Якщо так говорити про озимі культури, тому що врожай озимого ріпаку ми зібрали до дощів, озимий ячмінь ми зібрали до дощів, і сьогодні в нас така врожайність. Врожайність озимого ріпаку склала від 33 до 46 центнерів, в залежності від сорту. Озимого ячменю – від 68 до 91,6. І озима пшениця – врожайність від 73,6 до 101,2 центнерів. Я рахую, і аналізуючи врожайність цього року, він практично нічуть не менший минулого року. Деякі сорти навіть дали і більший врожай. От. Єдине, що ці дощі, які пройшли, вони дещо вплинуть чи можуть вплинути на якість зерна. От, я маю на увазі на вміст клейковини і білка. От, але це теж в залежності від якої культури, в залежності від сорту. Тому що є сорти, які мають високий вміст і білка, і клейковини. Так що, якщо трошки зменшиться ці показники якості, все одно вони будуть відповідати тим параметрам там, 3-4 класу нефуражні. Є сорти пшениці, які, якщо зменшиться білок і клейковина, вони можуть піти цей. Якщо говорити сьогодні, багато розмов йде відносно хвороб зерна. Це там називають і летючу шашку, і інші грибкові хвороби, які є на зерні. Ми в себе зробили обстеження, от, буквально по всіх сортах. От, я рахую так. Де на відповідному рівні проведений був захист, починаючи від протруєння насіння, кінчаючи приміненням засобів захисту рослин період вегетації, де були витримані норми, де були якісні фірмові препарати, не які-небудь, там нема загрози десь, щоб появилися якісь рибкові хвороби. Можливо, дехто з фермерів, можливо, десь взяв якісь, можливо, неякісні препарати, і ці хвороби могли проявитися, тому що при цій кількості опадів, яка сьогодні випала, ці хвороби можуть бути. Але щоб масово, так як ведуть мову, там не приймають комбінати хлібопродуктів, то я думаю, що це десь воно трошки згущені краски по цьому всьому. Можливо, з розрахунку зменшити ціну цього зерна, а потім десь продати його дорожче. Це моя така суб'єктивна думка. Можливо, воно і зовсім далеко не так. Ще раз кажу, в своєму господарстві ми не спостерігали пораження, але дійсно цими хворобами. А чи зазнали все ж таки втрат аграрії через дощі? Звичайно, щоб сказати, що сьогодні, якщо враховуючи таку кількість опадів, щоб з цього робити якусь катастрофу, звичайно, ні. Але то, що зазнали втрат, тому що десь локально проходили і гради, десь локально проходили сильні зливи з вітрами, де є полеглиця, полеглі хліба, звичайно, де є полеглиця, де пройшов град, звичайно, там вже буде недобір врожаю. І враховуючи те, що затягнулося збирання,
збирання, це вже пішли, де є полеглиця, пішли вже осінні бур'яни, що також призводить до додаткових втрат зерна. От це будуть втрати. Це я маю на увазі на озимих культурах. Відносно ярих культур, значить, ми не доберемо врожаю по трьох культурах за рахунок засушливої весни. Це озимого ярий ячмінь. Я так дивився, зерно щупле десь в межах 25-30%. Якщо ми в минулому році мали 70 центнерів, ну, в цьому році буде, можливо, 50-55. Яра пшениця також, засуха вплинула на посіви ярої пшениці. От, і звичайного рогу. Якщо сьогодні говорити про пізні культури, соя сьогодні знаходиться в прекрасному стані, гарний стан сої, от, кукурудза також хороша, от, ми бачили її в матеріалі, який був підготовлений, кукурудза хороша. В загальному, якщо так аналізувати, от, рік, враховуючи десь ці надзвичайно складні умови, я не бачу, що це якийсь аж щось трагедія. В цілому, ну, завжди так буває, щось не добираємо, щось десь цей, в загальному цей. Щоб далі була погода, вона десь там по прогнозу є. От зараз працюють комбайни, вологість озимої пшениці, яку ми закінчуємо молотити, 12,5, буквально їхав до вас на передачу, поміряли ми вологість, 12,5 ранком починали, десь біля 12 години була 16,2, зараз 12,5, і в подальшому там погода, я думаю, що все-таки десь ці дощі вже відійдуть і дасть можливість нам зібрати. Сьогодні в господарствах області достатньо технічних засобів, от, сушильних комплексів і так далі. У нас аграрії області надзвичайно це люди з великим досвідом, підготовлені, які вже знають, як долати всякі і погодні умови, всякі негаразди. Все буде, я на мою думку, і я в тому не сумніваюся, 45 років працюю в сільському господарстві, все буде зібрано, все буде без втрат. За інформацією, зокрема, за прогнозами «Украгроконсалтингу», аграрії України цього року мали б зібрати 62 мільйони тонн зерна. Яким буде урожай, зокрема, зібрана кількість зерна, про це дізнаємося наприкінці жнивної кампанії. А щодо Тернопільської області, то, як повідомили нам у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації, аграрії зібрали більше третини зернових культур. Пропоную послухати відеокоментар. Втрати значні, і що хотілося б відмітити, що аграрій заклав досить хорошу основу, при тому, що була, ви бачите, весною посуха, не тільки яка земляна і повітряна посуха була, і було проблематично питання говорити про ярі сходи, але нормально. Разом з тим, оця погодні умови досить суттєво вплинули не так, як на кількість, як на сьогоднішній день на якість зерна. Значна частина, будемо казали, є певна частина пророщого зерна, є таке, що десь, будемо казали, пошкоджене. Ну і, звичайно, більше місяця йде збирання жнивна кампанія. Це суттєво вплине на кількість втрат. Як зазначив Володимир Стахів, в області намолотили до тої пори 500 000 тонн зерна. Як можете охарактеризувати, зокрема, такий результат на цю пору? Я рахую, звичайно, то, що воно, якщо порівнювати з минулим роком, звичайно, воно трошки строки змістилися по збиранню урожаю. Але я, наскільки от, орієнтуюся, знаю по валових зборах, які область збирає, я думаю, якщо я, на мою думку, що валовий збір озимих зернових, вони будуть або на рівні, або трошки менше минулого року. От ярі, звичайно, це маю що на увазі з ярих, ячмінь, горох, яра пшениця, це валовий буде збір менший, але враховуючи то, які сьогодні гарні посіви от кукурудзи, ну, я можу аналізувати по нашому господарству.
От, сої і так далі, то частково якийсь недобір урожаю, можливо, звичайно, він порівняно з минулим роком, звичайно, він буде менший, валовий збір, але я думаю, це не суттєво менший, тому що, я думаю, за рахунок пізніх культур якась частина буде компенсована недобором валового збору. На вашу думку, чи є причини для хвилювань, щоб раптом не вистачило зерна на потреби жителів області? Ну, цього не буде. Область завжди збирає високі урожаї, і зерна, продовольчого зерна для потреб області, повністю область буде забезпечена. Це навіть тут не може бути ніяких, чи роздумів, чи хвилювань, чи чогось не було. Абсолютно це... Достатньо завжди в області це питання. Окрім зернових культур, чи інші культури ще постраждали від сильних опадів? Ви вже частково розповідали, зазначали про це, хочемо почути більше. Ще раз кажу, якщо врахувати десь, я так орієнтуюся, де проходили, можливо, проходили десь сильні, чи град десь, хоча град масово не йде, десь частково він йде, чи надзвичайно великі там це буревії були із сильними дощами, це десь, де пройшло вилягання, звичайно, там є проблеми. А так, в загальному, я рахую, що воно не... Звичайно, надзвичайно складний жнивний комплекс, тому що я, як аграрій, так, наверное, всі надзвичайно переживали, тому що багато вкладено, область багато вкладає в те, щоб зібрати хороший, високий врожай, а коли багато вкладуєш, хочеш отримати якісь відповідні результати, прибутки і все інше. На Чернігівщині після зливи затопило поля. Найбільше постраждали картопля та соняшник. Про це повідомив керівник місцевого фермерського господарства. Яка ситуація в інших районах області та чим це може загрожувати, дізнавалася наша колега Олександра Денисенко. Ось тут, де зараз стоїть вода, нещодавно росла картопля. Після зливу у вівторок поле залило. Після кількох днів у воді цю городину вже не врятувати. Ця картопля належить фермерському господарству із села Лукашівка Чернігівського району. Його керівник Григорій Ткаченко показує наслідки негоди. Ось ви бачите, що зробила волога із рослиною. Значить, інтенсивне випадання вологи, високі температури плюсові спричиняють захворювання картоплі. Це я про те, що говорив, от уже такі невеличкі очажки з'являються. І ще чим воно, скажімо так, заторможує, що, ну, наприклад, ще декілька днів ми не зможемо зайти в поле. Тому що прогрузний транспорт і оприскувач, але ж хвороби розвиваються. Не треба негайно вносити фунгіциди, робити захист. Григорій Ткаченко говорить, під час зливи найбільше затопило поля з картоплею та соняшником. До того ж, соняшник побило градом. В нашій місцевості не тільки були інтенсивні дощі, але вони супроводжувалися із градом. Ось я хочу вам показати листок. От, ви бачите, як пошкодив град лискову поверхню соняшнику. Тобто, ну, понятно, це такої великої, дуже великої катастрофи немає, але ж тим чи іншим чином, якщо пошкоджується лискова поверхня, а лискова поверхня виробляє, проходить процес фотосинтезу, тобто зменшується вміст органічної речовини, тобто це впливає на урожай. За словами Григорія Ткаченка, такі погодні умови завдадуть господарству збитків, які можна буде підрахувати лише восени, після збору врожаю. Або ці кошти були передані в вигляді додаткової якоїсь оплати людям, а люди ці кошти використали для придбання там основних чи оборотних засобів. Або ж напряму, наприклад, підприємство отримало б якісь там дивіденди від збирання, від реалізації продукції, і могло б ці кошти пустити на для того, щоб підвищить інтенсивність вирощування, ефективність, економічну ефективність, щоб закупити нову техніку, більше мінеральних добрив. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації розповів, підтопило поля на території всього регіону. Тепер через дощі затримується збір урожаю.
На сьогоднішній день, на жаль, уборка у нас затримується. Зібрано біля 20 тисяч гектарів. Це десь 7% від прогнозованого обсягу. Очікуємо, як тільки є якась пауза, аграрії нашого регіону йдуть одразу ж в поле. Вологість зерна великовата, кліковину ми втрачаємо, але ж якоїсь такої, катастрофи ще нема. Але ж погодні умови нам заважають. У Новгородсіверському районі навіть на 24 липня ще не почали масовий збір ранніх зернових, тому що мокро, тому що вони не готові. За словами Юрія Ткалича, надалі все залежатиме від погоди. Якщо в ближайшій перспективі, то все має бути добре. А якщо така погода протримується, то може бути втрачання якості, тобто вимивання кліковини, може бути, найстрашніше, чого ми боїмося, це проростання зерна в колосі. Тоді воно не буде, воно тоді не зможе бути перероблено на борошно, і його можна буде використовувати тільки на спирт або на годівлю тваринам. Тобто, ми будемо втрачати в ціні. Ми побачили, яка ситуація на Чернігівщині, а у вас хочу запитати, чи є культури, яким на користь така велика кількість опадів? Можливо, деякі культури принесуть більший врожай? Велика кількість опадів, не тільки під культури, а все, що забагато, то воно не дуже добре. Тому що те, що ми бачили на Чернігівщині, це масове вимикання сільськогосподарських культур, звичайно, там вони нічого не зберуть. Я думаю, що в нас по області десь такого, що ми бачили в Чернігівській області, на мою думку, що може десь невеличкі там, десь такі очашки, щоб такого масового, як оце, не було. А якщо відносно опадів говорити, зараз наступають терміни посіву озимого ріпаку. У нас переважно останні роки завжди дефіцит вологи осінню, коли сіється ріпак, тому що мілка заробка і так далі. В цьому році вологозарядка хороша. Окремі господарства, я так бачив, вже приступили до підготовки площ під посів озимого ріпаку, тому що його десь вже потрібно в числах десь 12-15 серпня потрібно починати сіяти, щоб одержати хороший врожай озимого ріпаку. Його треба десь до 25 серпня, на мою думку, треба завершити посів. Температурний режим достатній, вологи достатньо. Я думаю, що ми в цьому році одержимо дружні, хороші сходи озимого ріпаку, а це вже буде закладка фундаменту хорошого врожаю 2019 року. Як повідомили в обласному гідрометеоцентру, надалі на Тернопільщині можливі все ж таки дощі, але їх буде менше. І тим часом передають значне підвищення температурних показників. Пропоную послухати. Цьогорічне літо виявилося хоча і теплим, проте дощовим. Якщо ж характеризувати наш червень, то можна сказати, що по кількості опадів на більшій частині території області випало від 66 до 192 міліметрів дощу. Розподіл опадів по території області відбувається доволі таки нерівномірно. Якщо ж розглядати температурний режим червня, то в більшості його днів середньодобові температури повітря були вищі за кліматичну норму на 1-5 градусів. І вже у третій декаді червня зайшов був арктичний холод, де середньодобові температури повітря почали знижуватися і становили 1-7 градусів нижче кліматичної норми. Це було достатньо тоді прохолодно. Арктичний цей холод продовжував стаціонувати і на початку липня, що надавало прогрітися повітрю вище 15-19 градусів. На протязі третьої декади липня область перебувала під впливом Чорноморської циклонічної депресії та її атмосферних фронтів. І саме такі погодні умови продовжували зберігатися до початку серпня. Зливові дощі проходили майже щодня, від невеликих до місцями сильних та дуже сильних. Найбільша ж кількість за рахунок оцих короткочасних злив випала на заході, на Бережанщині. 188 міліметрів,
Це є дві кліматичні норми. За даними Українського гідрометцентру, очікуємо температуру 21 градус тепла. Це є майже на 3 градуси вище за кліматичну норму. Щодо кількості опадів, то очікується 60 міліметрів, що відповідає 83% від норми. Норма ж становить у серпні 72 міліметри. Метеорологи передбачають підвищення температурних показників, зокрема, зазначають про те, що вони перевищуватимуть кліматичну норму. Що це означає для аграріїв? Ну, якщо буде підвищена температура, от серпень місяць, ну, я думаю, що вона особливо там для кукурудзи, це нормально. Для цукрового буряка вологи достатньо, коренева система глибоко, для цукрового буряка вологи достатньо. А якщо буде тепло, буде, наприклад, по цукровому буряку гарне накопичення цукру, ріст кореня буде інтенсивно відбуватися, кукурудза інтенсивно буде розвиватися. І цей. Тобто я рахую, якщо підвищиться температурний режим, Для пізніх культур це нормальна ситуація, тому що, ще раз кажу, вологи достатньо. За попередніми прогнозами, чи не залишиться урожай зернових на полях? Ні, при тій технічній базі, яка сьогодні є в області, все буде зібрано. У нас ніколи цього на останніх 10 років чи там більше, ніколи все було зібрано до клаптика, до сотої, до цього. Такого аграрії собі Тернопільської області, вони навіть і не думають, і це не буде такого, не буде допущено. Я дякую вам за розмову. Дякую. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником Тернопільської філії Українського інституту експертизи сортів рослин Іваном Дудником. До зустрічі в ефірі. Дякую.